Один нюанс із вчорашньої пригоди, про яку ми так багато говорили, сьогодні став таким наявним. Не двоє, а троє людей насправді постраждали вчора внаслідок вчорашньої стрілянини у Голосіївському районі. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. Вогнепальне поранення також отримав співробітник охоронної фірми, що прибула на виклик. Подробиці телеканалу «Київ» розповів засновник холдингу охоронних підприємств Дмитро Стрижов. По виклику стало шрифу, наш наряд. В цей час наш клієнт разом з поліцією намагався потрапити у квартиру. Під час намагання потрапити в цю квартиру, з глазка квартири вначалі спочатку задули газом. Працівник поліції закрив глазок пластиною, попросив нашого працівника надати дубинку, щоб за допомогою дубинки тримати пластиною. Коли почали тримати, саме цей час відбувся постріл. В результаті пострілу серйозно постраждав сотрудник поліції, постраждав клієнт, який викликав нас забезпечити його безпеку, постраждало його обличчя. І незначні травми, незначні поранення рану у плечі отримав співробітник штабу. На щастя, охоронець отримав незначні травми, і Дмитро якраз Стрижов припускає, що саме через це правоохоронці одразу не повідомляли про третього потерпілого. Важко сказати, чому не повідомили. Мабуть, не повідомили, тому що два чоловіки зазнали тяжких поранень, а це було не тяжке поранення, можливо, саме з цього ця статистика не мала місця.